сьогодні, хоч не так холодно, вже можна одіти кожані курточки. То досі в зимніх ходили, бо так то сніг. Так, сніг ще й трохи. Ну так, в нас теж був сніг ось перед цим. Це в людей воронки почалися, трактори повним ходом їздять на полях вже. Ну, правда, в тому году вже все время виорані всі поля були. Вже посадили. А, так нам треба було, наверное, не сюди, чи якраз. Міняємо Андрія. Отстала від нього після носіння маски 12 жерсов на день. Задишка. Погуємо. Поліція попиває кофійочок. Їдемо у бікшоп. Хто? А, собака. Будемо зараз дивитися курточку. Чи не курточку. Щось будемо дивитися. Може, там нічого немає, сьогодні середа. По 50, там чи по 90, чи реально було, там вже нічого немає. Не знаю, ми ще переїдемо, подивимося. Сок ти збираєш ще досі? Так, да, зелені вже, мухи там плавають, вже зелені. Вже за день, якщо не набрав, ну, він вже через день кислий вже. Та, ну, понятно. Вже скисає. Та, ну, і з мухами не свіжий. Не позакручували, оце. Я боюся, що в нас... Там, кстати, можна вже з ізюмом пробувати. Довжен бути готовий вже, клас. Ми вже доїжджаємо до бікшопу. Зараз будемо. А що це, людей вроді наче й нема? Та ні, відкрито. Просто вже всі з утра були. А ми як завжди. Це теж женське. Це з люксу. Угу. Так це все з люксу. Це все ось з люксу. Бачиш, красні тримпіля. А оця лучше, да? Це здорово, дуже XL буде. Ну, поміряй. Красна. Та це. А ми поміряй. Ось в коронку. Ага, подрапана. Вона нужна, головна. Та ж, бач, сьогодні вже нічого нема. Поміряй. Це така тоненька теж. Тобто, як отак було холодно, то вона не годилася. Ти що ти? Ти кажеш, що здорово. Здорово. Нормально. Це розмір. Ну, якщо на теплу кофту зараз ти одів, то нормально. Треба ція колготи. Так, понятно, що в штанах ніхто не буде. А ні, ну я ж чую. Баба чорна, не здорова була курточка. Ну чого вона? Вийшли в розстроєних чувствах. Андрію нічого не купили. Купили мені тільки плаття. Нема нічого вже. Завтрашнього дня закривається взагалі магазин. Буде якраз на локдаун. Так що одежу походу ніде не купимо. Будемо голі босі ходити. Ну, так, будемо ще. Так як в прошлому году. Паркується наш велотранспорт. І підемо. Ми туди в магазин зайдемо. Подивимося, може там щось є. Да ні. Відчинено написано. Зараз зайдемо, подивимося. Ой, там кросовки якісь прикольні усюди. Оті, з чорною подошвою. Ти ще не бачила. Як ти не бачила? Настя? Добрий день. Що? Ось ось. Чи це жіночок? Це жіночок? Це жіночок? Такі балони. На цій стороні ще є. Чи ти дивився? Хочу. Їдемо в слідчий магазин. Тому нічого не знайшли. Їдемо в сезон. Може тут щось є. Mm-hmm.
длинные же кофты. Длинные кофточки. Ну, я скажу, что длинные кофточки. Жилетку. Для чего? Это не короткий чинь. Там, наверное, такие точки могут. Мне просто нравится. Купили в сезоні Андрію штани спортивні. Підемо тепер у маркет трошки продуктів додому. Андрій вже поїхав вперед, буду давати. Доганяю. Вже за мене забувся, походу. Зараз купимось трошки в маркеті додому. Зараз візьмемо філешечку. Ми вже скупилися, проїхались по всіх магазинах і їдемо додому. На вулиці так трошки похмарнішало, похолодало. Будем на мангалі жарити кабачки. І перчик, мабуть. Може, зараз і крилочки візьмемо пожарим. Якщо в магазині там продається. Якщо готовочку продається. Мені кажеться, що там, мабуть, нема свіжого м'яса. Там, мабуть, нема свіжого м'яса. Да, а, нема, так. Да. Нема? Класно. Там вже ж помниш, що то. Треба було вернутися, значить. Поїхали вернутися. Приїхали ще в оптовичок, а казали додому. Коротше, заїхали ще ми один. Ми не казали додому, ми казали, що заїдемо по крилишки подивимося, а тоді... Так ми ж казали, що нема. Ну, зараз розберемося. Ой, білушки! Не дам. Я сама О, тут якісь акції, вони теж понавішувані. Зараз одіну, я акції хочу подивитися. А, там такі самі, як там. Хто? Ми вже доїхали додому, піднімаємося до нашого гаража. Балаки. Накупили. Не балакай, може я побалакаю. А ну, давай, висказуйся, висказуйся. Ми обіділися, ми обіділися. Губки свої на дуті покажи своїм підписчикам. Підготовительний процес. У нас тут кущик наший, хтось викорчував, чи обрізав. Вірніше. Який у нас гарний костер. Андрюшка наш розвів. Пішов десь в хату по телефон. Каже, забувся. Зараз перегорить і будемо готувати наші кабачки, перчик. Буде в нас сьогодні таке картошечка і м'яска трошки. Іде Андрюшка з соком. Будемо дегустувати наш сок закритий. Який жовтий. З апельсинкою. Який жовтий. Вон апельсинка вже потрюхла там всередині. Поставили вже ось запікатися. Наше м'ясо з кабачками, перчик. Фу, дим прям іде в очі. Картошечка вон там теж наша запікається. Вже аромати йдуть. Зараз будемо їсти скоро вже. Біжить наш котик на запахи. Ти з нами їсти йдеш? Каже, що ви тут їсти готовите? Я біжу, зараз бігом дегустувати буду. Диди, бігом прямиком до столу. Ейч, хитрюга. А ти що там хочеш? Кузя, ти що там хочеш? На стіл, а там нічого нема. А що в тебе з носом? Ти хто тикав, хтось тикав носом кудись чи що? Фу, грязнуля. Пішли дивитися, що там Андрій робить. Пішли. Іди. Йдем. Кузя. Іди ось отут вкусняхи. Що ти там тресся? Іди сюди. Ти йдеш? Ну, аромати, так? Да? Боже, ти подиви на того кота. Чумазе. Ще з нами не пікнікував, а вже чумазе. Що на лапку наступив. Вже підрімянилось м'ясо. Згорів перчик. Нічого він не згорів. То якраз ота шкурка зніметься і там їсти. В очі лізе. Ну, я знаю, і баклажани теж. Баклажани печуть, щоб аж згоріло чорне. Тоді здерли маслечка туди, таке добре. Так я не брала маслечку, ти не казав. Без маслечка, значить. Я не знала, що ти так хотів. Будемо без маслечка просто їсти. Перчик ми вже зняли.
вже готовий. Можна їсти, курку обдерти, будемо їсти. Можна не обдирати. Та ну, воно ж чорне гірке, а це ще трошки доготавлюється. Вже у нас спеклося і м'ясо з кабачками. Вже по картоплинки витягли. Ці спеклися, а ці ще трошки допікаються. Зараз будемо дегустувати. Кабачки пристали, хоч і змазувала. Та понятно, що вони пристали. Самий головний голодний. Гуляв, тільки що десь бився і прибіг на запах і почув, що ми їсти собралися. Помогти може тобі? Ой, випрашує як. Казав сире. Да не сире воно. Це ті, що всередині, а ти їх ніяк не дождеться. От зверху згорить, а всередині буде тоді нормально. Кузя, а ти що випрашуєш? Не таке можна їсти. Да вони молоденькі, їм довго не треба. Не таке, кажу, можна їсти. Ну, так понятно, що можна, а чого ж нельзя. Та от тому ж, чуріку. Кузьмінчич, у вас інтерв'ю можна взяти? Ну, він жде, дивись, а в ньому лежить. Да, бачу. Ну, так тільки не сам. Це знизу. Да, я, в мене руки зайняті, воно гаряче. Ну, нічого не гаряче. Воно вже холодне. Ну, нічого вже не гаряче, давай мені. Добре. Добре, кабачки добрі, хрустящі. Самий раз. А цього кота треба контролювати, бо він може зараз залізти і все поїсти. А його вже м'яско, наверно, остило. Давать? Давай. О, ну лапами, лапами мене. Ми вже будемо пікнікувати. Всім приємного апетиту. Будемо їсти. Що ви скажете? Будемо їсти вже щось. Зараз костерчик перегорить, чуть-чуть поїмо і підемо додому. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі.